На въезде из Буковеля в Яремче находится отель «Премьер». Адрес: улица Свободы, 278/5, в которой мы поселились. Сразу видно, что тут уже инфраструктура имеется, рынок сувенирный, парковка возле отеля, но также есть парковка и внутри, которую я вам покажу далее. Вокруг куча кафе, различных заведений, и, кстати, водопад Пробий тут же рядом. Уже начинаются различные достопримечательности. Вход показан, рецепция там, двор, тут же мангальная зона, парковка, можно на парковку зайти и отсюда такой вот балкон. Всім привіт! Ми знаходимося у готелі «Прем'єр». І сьогодні ми покажемо, як тут і що. Доброго дня! Доброго дня! Це рецепція готелю. Дуже приємна дівчинка. Ми тут вже відпочиваємо 2 дні, нам все подобається. І покажемо детальніше, що і як. Дуже гарний інтер'єр. Зразу заходите, якщо хоче хтось у туалет. Є жіночий, є чоловічий. З цієї сторони їдальня. Тут, до речі, смачно готовлять. Ну, там люди їдять, я не знаю, чи хтось захоче, щоб знімали їх чи ні. Є й дитячі стільці, якщо хтось з маленькими дітками. А з цієї сторони парковка. Сразу покажу парковку. Черный вход, выход. То есть да, можна заходити з 2 сторін. На улицу. А я туда... Здравствуйте. Я туда загружаю. Во дворе небольшая парковка, но можно разместиться и несколькими автомобилями. Также проезд и парковка для нескольких автомобилей имеется в этом месте. Ну і зараз запрошуємо вас до нашого номеру, де ми проживаємо вже 2 дні. Гарні коридори, все чистенько, гарненько, картини на стінах. В кого маленькі дітки, вам можуть поставити отаку кроваточку в кімнату. Ну, ліжечко, кроватку, вибачте за мій Очень нечистий. уютное уже впечатление сразу складывается в коридоре в самом, тепло, цветосочетание, очень красивый гарні. ремонт. Можна на диванчику посидіти, кому вдома в кімнаті надоїло. Уже приятное впечатление только получаешь уже с коридора. Да, і все Прямо. дуже чисто. Це наш номер. У нас тут трошки речі вже так є, тому що ми вже тут живемо 2 дні. Так, ну що тут? Самое главное — это вид из окна. Да, Кому ми нужно, оце можно вибирали. с балконом снять. Балкон. Есть возможность для курящих посидеть за столиком. Пепельница есть.
И вот такой вот вид из окна на горы. А Карпаты. мені ще подобається дивитись зранку, як розкладають на базарчику там шкіри, грибочки. И вот это все рынок. Рынок сувениров, на который вы тут же можете выйти и сходить. До речі, відео на моєму каналі про ринок. Ліжко. Велике, зручне, не знаю, в відгуках я читала комусь там матраси не такі, що були, я нічого не можу поганого сказати, нам спати удобно, матраси удобні, все гарно. Чиста постіль, ну, я думаю, розкладати не будемо. Є прикроватні 2 тумбочки, там, отут теж є можливість складати речі. Тут така перегородочка гарна між входом в кімнату і ліжком. Є диван. Диван, я так розумію, теж розкладається. Я бачу, що він висувається туди. Ну, я не буду вже розкладати. От, ну, бачу, що можна. Тобто, якщо там 2 діточок таких, да, то можна батьки там, діток тут можна покласти. Актуально будет кондиционер летом, Да. рабочий, пульт имеется. Телевизор спутниковый. Есть телевизоры и с интернетом в номерах. Наш без интернета. Есть, я так понял, новые телевизоры. Кому это важно, можете спрашивать, наверное, на рецепции, и вам подскажут. Освещение, прикроватное, все, в общем-то, цивильно. Все, главное, что чисто. Да. Отель, я так понимаю, не новый, но поддерживается он в порядке. Столик є такий. Столик удобный, да, для... Рома тільки боїться все время, якщо нічого на ньому не стоїть, щоб не зацепитися, тому що прозорий. Углы гладкие, но стеклянный. Да, да, ну гарно все. Мебель вся целая, чистая, не воняет, запаха нету никакого. З вікна вид, я зранку тут сідаю, п'ю каву і дивлюсь на гори. Мені подобається. Ну, також, що туалет, ванна. Все чистеньке, біленьке, гарненьке. Рушнички тут є, халати є. О, ну, що це? Тут були шампуні, мило це їхнє, ну, то вже моє. Ну, тобто набір, який має бути, він є, все є, бумага там, душ, все чистенько, все гарно. Душевая кабинка. Да, велике зеркало, це теж добре. Полотенечко горячее, все, отопление топится нормально, все. А скажу, що мені тут не вистачає, це крючечків. Ну, мені халат нема куди повішати, я от Да, собі минусы придумала. есть. Ну, И це я, как таке. мужчина, минусы заметил какие. Так все чисто, видно, что женские руки справляются, поддерживают в чистоте. В общем-то, так придраться не к чему визуально. Но по технической части сразу скажу, что заметил, и это для меня, и для многих, наверное, минус. Это болезнь многих гостиниц. Слабый напор давления в душе, такое. воды. Но момент какой? В кране давление хорошее, а в самой душевой кабинке давление слабое. Скорее всего, это момент уже где-то просто мужских рук не хватает. Разобраться, почистить, может что-то заменить. Давление слабое. Вот. Даже не буду голословным, покажу. Вот как течет вода. С этим нужно решать, потому что это не утро уже. А если разбор воды еще большой, то на высоких этажах, я так понимаю, напора в системе вообще давления нету. Ну и, в общем-то, что еще? Вентилятор имеется вытяжки, опять же, мужские руки. Посмотрите, решетка его полностью забита, даже опасно включать вентилятор, ну потому что он может выйти из строя. Воздух он не может тянуть через забитую решетку. Опять же, просто не хватает мужских рук. Так, Также- є фен. Также и этот светильник, вот здесь как-то странно это все дело обстоит. Это все мужские руки, к женщинам здесь вопросов нету, женщины поддерживают все в чистоте Да, и порядке. покаже, що є ще фен, це теж актуально. Ну, в основному в готелях там мається, ну багато де читаю, що треба там на рецепції брати фен, то тут є і фен нормальний, гарно все працює. Також при вході є невеликий холодильничок.
там наша їжа. Є електрочайник, чашки, є 3 чашки тут. Був тут і цукор, і кава. Ні, кави не було, був чай тут. Чай був. Ну, це вже ми випили, так, своє маємо. Дзеркало є при вході. Тапці. Тапці одноразові. Так, шафа. Ну, а тут у нас наші куртки ми вішаємо. Тут ще Ромин халат. Є додатково одіяло, хто вже змерзне, але тут дуже тепло. Не знаю, я навіть розкриваюся. Тепло тут в кімнаті. Також в номері залишили меню. Можна замовити їжу прямо сюди в номер. Ми вчора захотіли там смачненьке, солоденьке собі замовити, і нам принесли прямо у номер. І також у них є термінал. Це теж дуже зручно, що не треба там десь бігати, знімати гроші, можна розраховуватись терміналом. Все, їжа дуже смачна, ми багато викладаємо фото в інстаграмі, також я в відгуках завжди залишаю і фото, і відгук, де ми відпочиваємо. Тут я теж залишу, все дуже смачно, повар дуже смачно готує. Ну, оце ми все брали. Ну, можна подивитися і в відео, да, це ми в сауну брали смачно. Теж. Ну, тобто ціни адекватні, як для курорту. Я не можу сказати, що вони задешеві, вони не так дешево, ну і не такі вже великі, тобто адекватні. Еще какой плюс, что в стоимость номера не входит сауна. Кому не нужно, не платите. Ну, да. Кому нужно, пошел, по факту заплатил, почасово, сколько нужно тебе, побыл там, погулял, попарился, кто с разной целью, кто с девушкой пошел. Закрывается все. То есть ви там самі... Да, ми вдвох були, замовляли сауну, були вдвох, зачинили двері, все. Нам було зручно, ніхто нам не мішає. Ну, тобто все було гарно. Сауна класна. Басейн, можна поплавати, все. І теж в сауну можна замовити, туди нам принесли їжу, можна поїсти, там телевізор подивитися, відпочити вдвох. Напитки различные, можете, да, что хотите с собой взять. Да, залежить ціна сауни там від кількості чоловік, да, якщо до 4, по-моєму, то там 600 гривень за годину. Ну і там більше йде, я там всі ціни не пам'ятаю, ну, тобто треба питати, я думаю, що ціни теж можуть змінюватися. То тот момент, когда, если нужно, вы заплатили, не нужно, вы не платите лишних денег, как вот, например, гостиницы, где уже спа включено, но нет, может, ты им и не пользовался, да, а уже с тебя деньги взяли. Ну, да, то здесь ты платишь по факту. Не хочешь пользоваться, не нужно. От этого в данной гостинице, я так понимаю, и адекватная стоимость номеров, да? Ну да, номер півлюкс, він коштує за добу 1500 гривень. Є номер стандарт на даний момент, тобто ціни ж змінюються, я боюся називати ціни, тому що через тиждень вони можуть бути інші, так як і в Буковелі, я думаю, тут так само, треба дивитися самим. Ну, стандарт тут на даний час там коштує 1000, по-моєму, щось 100 чи 1150, ну десь так приблизно, я не чітко кажу ціну.
Ну и что я заметил, что в данном номере немалое количество розеток, как в основном страдают многие. Приезжайте, одна розетка на весь номер. Для каждого есть. То есть с І этим вони вопросов працюють. Бо нету. буває, що є, але не працюють. Насчет этого, да, все рабочее. Да. Ну и в номерах не курят, уже по закону. И И для пожарная парковки. сигнализация также имеется и рабочая. Проверять не стоит, она работает. Біля кожного є от, світильнички. Тобто я хочу ще почитати щось, то Рома може спати. Ну так, начебто все показали. Ну, якщо вам цікаво і подобаються наші огляди, де ми відпочиваємо, показуємо об'єктивно так, як є, не прикрашаючи нічого. Підписуйтесь на мій канал, підписуйтесь на канал Романа. Ставте лайки, якщо вам подобалось, пишіть коментарі. Ми враховуємо. До речі, ви замітили, мабуть, що цей раз ми на двох мовах. Рома на російській, я на українській. Будемо старатись так, щоб всім подобалося. Ну, тому що пишуть, хочуть чути нашу мову рідну. Будемо На Инстаграм также подписывайтесь. Ссылки на Инстаграм на Светланы, на мой в описании к видео. Переходите, там фото, анонсы того, что будем обозревать и выкладывать в наших видео на каналах. Всем рады! В інстаграмі більше фото, більше відео, більше всього, де ми відпочиваємо. Там можна по фото і по коротеньким відео більше побачити всього. Ну, тому що на YouTube ми не все викладаємо, ми не можемо все знімати. Всем удачи Всім до зустрічі! и до следующих видео. Пока!